У Вінниці продовжують підтримувати співвласників висоток, які дбають про безпеку та комфорт у своїх підвалах, що під час війни слугують тимчасовими укриттями та пунктами обігріву. Зокрема, у міській раді продовжили програму, згідно якої голови ОСББ або співвласники багатоквартирних будинків за власні кошти можуть придбати генератор для підзарядки гаджетів або приладів обігріву. А департамент житлового господарства виконає ремонтні роботи у висотці на 50% від вартості генератора. Ті, хто вже придбав, мають можливість за ініціативи міського голови отримати допомогу у вигляді виконання за рахунок коштів міського бюджету певних ремонтних робіт, які спрямовуються саме на заходи з енергозбереження, енергоефективність. Ну, про що мова йде? Мова йде про заміну системи електропостачання в будинку, саме в місцях загального користування. Можливо, заміна освітлення в під'їзді, в підвалі, або ж ремонт системи електрощитової. Також може бути замінені вхідні двері в під'їзд на енергозберігаючі, або ж заміна вікон в місцях загального користування. Але мова йде про 50% допомога в розмірі 50% вартості придбаного електрогенератора. Утім, якщо сума бажаних робіт перевищуватиме половину вартості генератора, мешканці висотки мають покрити цю різницю власним коштом. Водночас жодних обмежень ні на потужність, ні на ціну генератора не ставлять. Аби скористатись програмою, потрібно подати до міськради лист звернення про участь. Коли ми говоримо про багатоквартирний будинок, мова не йде про те, що це купляє хтось один особисто. Мова йде про те, що або ж це оплачені за рахунок ОСББ, з рахунку, звісно, якби має бути протокол зборів правління, має бути лист клопотання, яку саме роботу вони обрали, ну і, звісно, документ, що підтверджує розмір того, вартість того придбаного електрогенератора.